каша, багата каротином, вітаміном С, фітонцидами, ефірною олією та лізоцимом. У ній є вуглеводи, білки, органічні кислоти, така корисна клітковина та вітаміни В1, В2, В9 і ПП. Серед мікроелементів варто виділити йод, бор, залізо, мідь та марганець. Крім того, в 100 грамах цієї рослини в середньому присутні приблизно 36 кілокалорій. Вона напоминає по запаху і по вкусу запах чеснока, потому что содержит большое количество олеина и некоторых эфирных масел, которые также содержатся в чесноке, в листьях чеснока, а также в луке. Включення в раціон черемші не дозволяє накопичуватися в крові холестерину, а також ця зелень стимулює серцево-судинну систему. Зелень черемші нормалізує роботу обміну речовин, вона показана при проблемах з щитовидною залозою. За вмістом вітаміну С черемша перегнала більшу частину цитрусових культур. Кілька стебел цієї корисної зелені покривають добову потребу організму в аскорбіновій кислоті. А ось вживання цієї рослини під час вагітності може бути небезпечним. Ее можно квасить, ее можно мариновать, ее можно использовать в качестве приправы в свежем виде. То есть разные народы предлагают совершенно разные рецепты использования черемши. Делается совершенно замечательное вайнахское блюдо, которое составляет черемшу, вареную в молоке с добавлением сливок. Называется хонг. Оно имеет очень приятный нежный вкус. Свіжу зелень краще тримати в холодильнику, так вона зберігає корисні властивості до 4 днів, а також можна поставити листя в ємність з водою. Харчуйтеся правильно і будьте здорові!